минулого року ми брали участь у фестивалі «Дитятко». Повірте, цьогоріч було не менш цікаво. Подробиці знає наша журналістка Настя Садома. Міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко» приходить в Харкові вже не вперше. І це завжди подія, особливо для нас, юних телевізійників. Цього року на фестивалі «Дитятко» було як ніколи багато учасників, розповідає його виконавчий директор Володимир Дягилєв. Предварительная работа, которая все эти пять лет велась, позволила в этом году нам все предыдущие наши достижения очень легко обойти. В этом году у нас было 401 участник. Это было больше, чем за все предыдущие пять лет вместе взятые. В этом году работы представляли 59 стран мира. В номинации «Кращий документальний фільм дитячої телевізійної студії» перемогла робота Центру творчого розвитку «Арт Холст» з міста Харків. Війна була позавчора. Он о Второй мировой войне, о том, что нельзя забывать о подвиге наших дедов. Вы долго работали? Работа продолжалась около 8 месяцев. То есть довольно. Ну, а по объему фильм около 30 минут. То есть очень много было материала, из которого нужно было выбрать всю суть. Вы будете участвовать в фестивале в следующем году? Обязательно, обязательно. Это очень важное, очень ответственное и прекрасное мероприятие. Я признательна и искренне благодарна организатору и создателю этого прекрасного фестиваля Сергею Ивановичу Чернову. Під час фестивалю «Дитятко» можна було зустрітися з відомими у світі кіно та телебачення людьми, відвідати цікаві та корисні майстер-класи. Ми побували на майстер-класі одного з перших дикторів харківського телебачення Лідії Сергієнко. Ця зустріч була завершальною в програмі 6-го фестивалю «Дитятко», і саме Лідія Іванівна оголосила його переможців. Вам подобалося спілкуватися з юними телевізійничками? Звісно, дуже. Наскільки така искренняя атмосфера и вот эти глаза, ну, хочется быть опять молодой, и чтобы всегда было желание вот общаться с такими, с такой аудиторией, как вот сейчас было. А как вы думаете, нужны ли такие фестивали? Конечно, нужны. Вот даже, вот я вам скажу, обязательно нужны, потому что вот дети, ну, вот еще подростки. Ну вот чем больше мы будем общаться, тем мы будем добрее.